Asus розробляє ноутбук на Qualcomm Snapdragon X. Як зробити з QLC SLC? Ціни на Ryzen 8000F, Arrow Lake S будуть вже восени, кінець епопеї з Intel Baseline, а MSI проти AMD. Все це і навіть більше у свіжому дайджесті GSIT News, який саме зараз, як і кожну неділю, на ваших екранах. Вітаю вас на YouTube-каналі GSIT.com. Тут ми оглядаємо усі найцікавіші новини і новинки технологій та ПК-заліза. Тож, вмощуйтеся якомога зручніше, наливайте собі каву або чай і приємного вам перегляду. Інженер Габріель Феррес, відомий завдяки своїй роботі з базою даних SSD на TechPowerUp, звернув увагу на проект модифікації SSD з QLC на SLC. Використовуючи SSD Crucial BX500 ємністю в 512 ГБ, Феррес трансформував пристрій в більш продуктивний та стабільний SLC. Після переробки ємність диска знизилася з 512 до приблизно 120 ГБ, але значно зросла витривалість SSD, яка досягла 4000 циклів запису. Це означає приблизно 30-кратне зростання в порівнянні з попередніми параметрами. Для досягнення такого результату було використано спеціалізоване програмне забезпечення MP Tools, а також внесено зміни в конфігураційний файл, що дозволило SSD працювати в режимі SLC і в кінцевому підсумку значно підвищило його стабільність і довговічність. Такий експеримент не тільки демонструє можливості модифікації стандартних SSD, але й підкреслює потенційні покращення у витривалості та продуктивності, які можуть бути досягнуті за рахунок глибших технічних змін. На цьому тижні Corsair доповнила свій асортимент новою лінійкою вентиляторів RS Max, які мають збільшену товщину у 30 мм замість стандартних 25. За заявами Corsair, це дозволяє вентиляторам створювати такий самий повітряний потік при нижчих швидкостях обертання. Вентилятори використовують технологію магнітної левітації і виготовлені з рідкокристалічного полімеру з додаванням скловолокна, що забезпечує довговічність і ефективність. 120-мм модель працює в діапазоні від 425 до 2000 обертів на хвилину, створюючи повітряний потік до 72 CFM кубічних футів на хвилину, а шум не вище 29,5 дБ. Тоді як 140-мм модель від 400 до 1600 обертів за хвилину з потоком до 104 CFM і шумом не вище за 31 дБ. Ціни ж на ці дуйчики стартують від $35 і $40 для 120-мм моделі і 140-мм моделі відповідно. Нагадую, що дайджест GSIT News виходить завдяки вам. Цього разу особливо хочу подякувати за підтримку Віктору, зокрема від мене та від каналу GSIT.com загалом, ну і звісно всім нашим іншим спонсорам. А якщо ви маєте змогу та бажання підтримати вихід GSIT News, ласкаво прошу вас в опис під відео. Там ви знайдете будь-який зручний для вас сервіс – від Donatello до Монобанки. Також можна підтримати проект в цілому через Patreon, купи мені каву чи прямо тут під відео, скориставшись кнопкою «Спонсорство». Ті, хто нас підтримує, отримує ексклюзивну інформацію про плани на майбутнє, які тести нас чекають, також із ними ми ділимося деякою закритою статистикою та новинами проєкту. Дякую за підтримку і повертаємося до новин. В минулому випуску я розповідав, що AMD планує всесвітній реліз боксових версій процесорів Ryzen 5 8400F та Ryzen 7 8700F, які спочатку планувалося продавати лише у складі готових ПК. Тоді офіційні ціни на процесори не були оголошені, але вже сьогодні відомо, що Ryzen 7 8700F з'явився на Amazon і вийде у продаж 14 травня за ціною в $299, що на $30 дешевше за модель Ryzen 7 8700G. Вартість же Ryzen 5 8400F поки не оголошена, але очікується, що вона буде нижчою за $179. Ціну Ryzen 5 8500G, мабуть, теж доларів на 20-30. Нагадаю, що обидва процесори базуються на серії Ryzen 8000G з деактивованим графічним ядром, мають відповідно 6 та 8 ядер та 16 МБ кешу 3-го рівня при TDP в 65 Вт. Вже після написання тексту я вирішив провести додатковий факт-чекінг. Коротше кажучи, Ryzen 5 8400F буде коштувати аж $190, що дорожче за 8500G. І як на мене, це...
Продовжуємо тему червоних. В останньому випуску я розповідав, що AMD планує запустити серверні процесори EPYC 4004, призначені для початкового рівня. Ці чипи, які будуть використовувати сокет AM5, за характеристиками нагадують споживчі процесори Ryzen 7000 серії. Чутки про їх наближену офіційну презентацію підігріваються тим, що їх помітили на азійській торговій платформі. AMD планує випустити кілька моделей EPYC 4004, серед яких очікується версії з технологією 3DV кеш, які позначаються суфіксом X. Вказівка P в назві моделі означає підтримку виключно односокетних конфігурацій. Передбачається, що ці процесори будуть мати до 16 ядер Zen 4, двоканальний контролер пам'яті DDR5 та підтримку інтерфейсу PCI-Express 5.0. Офіційна інформація про сумісність з материнськими платами AM5 ще не була підтверджена, тому ринок очікує на офіційну презентацію нових процесорів для отримання повної картини їх можливостей та сумісності. Декілька місяців тому з'явилися перші чутки про роботу AMD над потужним графічним процесором нового покоління з кодовою назвою Navi 4C. Це топове рішення на архітектурі RDNA 4, яке, за чутками, могло мати до десятка обчислювальних чиплетів. Згідно з інформацією від інсайдера Kepler L2, GPU міг включати до 9 чиплетів і 200 CU блоків. Для порівняння, сучасний флагман Radeon RX 7900 XTX використовує чип Navi 31 з 96 обчислювальними блоками. Згідно з чутками, монструозний чип міг налічувати від 13 до 20 кристалів на підкладці. Однак, згідно з останніми чутками, AMD, можливо, відмовилася від розробки чипа Navi 4, зосередившись на випуску відеокарт середнього класу серії Radeon RX 8000. Цей хід може свідчити про стратегічне рішення AMD зосередитися на менш конкурентних ринкових нішах в топовому сегменті. І хоча поки що немає жодної офіційної інформації, не виключено, що AMD може повернутися до концепції високопродуктивних чипів у майбутньому. Ви думали, що новини від AMD все? Тоді от вам іще. Архітектура RDNA 3 від AMD, використана в Radeon RX 7000, показує хорошу продуктивність, але відстає в трасуванні променів порівняно з NVIDIA RTX. Оновлення до RDNA 4 обіцяє вдосконалені блоки прискорення трасування променів. Згідно інсайдерської інформації від того ж Kepler L2, нові чипи RDNA 4 забезпечать кращу продуктивність завдяки новим RT-блокам, що працюють з BVH8, потенційно подвоюючи пропускну здатність. З різноманітних витоків відомо, що Sony PlayStation 5 Pro отримає нові RT-блоки на основі RDNA 4, які працюватимуть із шейдерами BVH8. І схожі RT-ядра, ймовірно, будуть і в нових графічних картах Radeon RX 8000. TSMC розширює можливості виробництва мікросхем, плануючи створювати величезні кристали за допомогою розширеної технології Chip-on-Wafer-on-Substrate. Ця технологія дозволяє об'єднувати декілька кристалів на одній пластині, значно збільшуючи потенційну площу та комплексність чипів. В даний час звичайні кристали обмежені розміром приблизно 800 мм квадратних, але з використанням нової технології можна створювати кристали до 2831 квадратного міліметра. На майбутньому технологічному симпозіумі TSMC оголосить про наступне покоління цієї технології, яке заплановане на 2026 рік і зможе збільшити площу чипа в 5,5 раз порівняно з сучасними можливостями. Очікується, що нова технологія дозволить розмістити до 12 стеків пам'яті HBM на пластині з максимальним розміром 100 на 100 мм. А до 2027 року компанія планує розробити ще більші пристрої розміром 120 на 120 мм. Далі ж TSMC має намір розвивати технологію System on Wafer, що дозволить створювати ще більші та складніші чипи на одній кремнієвій пластині, суттєво підвищуючи обчислювальні можливості чипів. Ця технологія має потенціал створити величезні чипи з екстраординарними обчислювальними здібностями, схожими на процесор Cerebra з WSE3, який виконаний на єдиній кремнієвій пластині та містить 900 тисяч ядер, про який я говорив у 260-му випуску. А у минулому випуску я розповідав про Intel Baseline, і от що я маю наразі додати до вже наявної в нас інформації. Intel відповіла на скарги стосовно стабільності ігрової продуктивності своїх процесорів 13-го та 14-го поколінь, яка була пов'язана з налаштуванням оверклокерських материнських плат, що перевищували рекомендовані специфікації Intel.
Зокрема, це стосується показників PL1 та PL2, які були встановлені вище рекомендованих корпорацією лімітів, що призводило до проблем зі стабільністю. Intel закликала своїх партнерів включити в BIOS профіль, який відповідає стандартним налаштуванням. Власне, на цьому, гадаю, епопея зі стабільністю, а точніше з її відсутністю, топових процесорів Intel Core 13-14 поколінь в іграх завершена. Нещодавно в Китаї компанія MSI провела презентацію, де серед спікерів був відомий оверклокер Torus, який заінтригував новинами про майбутню платформу Intel LGA1851 і процесори Arrow Lake S, подробиці про які він пообіцяв розкрити у третьому кварталі цього року. Intel планує випустити ці процесори у другій половині року і очікується, що нові материнські плати LGA1851 будуть підтримувати тільки DDR5, відмовившись від DDR4. Зазначається, що нові CPU матимуть до 24 ядер без підтримки гіпертрейдингу. Водночас користувачі зможуть використовувати кулери з LGA1720 завдяки сумісності систем охолодження, що може полегшити перехід на нову платформу. І коли вже згадали про MSI, то давайте і про них трохи поговоримо. Незалежні тести показали, що портативна ігрова система MSI Claw не досягає продуктивності суперників, таких як Asus ROG Ally на платформі AMD. Тим не менш, Intel та MSI активно працюють над покращенням швидкодії MSI Claw, і їм вдалося досягти певних успіхів. Оновлення прошивки і графічного драйверу суттєво збільшило ігрову продуктивність, зокрема в іграх як Seven Days to Die та Cyberpunk 2077, де спостерігалося збільшення частоти кадрів більш ніж в 1.5 рази. Нагадаю, що MSI Claw доступна у конфігураціях з процесорами Intel Core Ultra 5 135H і Ultra 7 155H, обидва з інтегрованою графікою Intel Arc. Пристрій також оснащено 7-дюймовим сенсорним IPS-дисплеєм, оперативною пам'яттю LPDDR5 та NVMe-накопичувачем. Ну і схоже, що MSI перестає виробляти відеокарти для червоних. Зауваження закордонних видань про майже повне зникнення відеокарт MSI на базі AMD в продажу підняли чутки про можливе завершення виробництва Radeon з акцентом на співпрацю з NVIDIA. MSI швидко відреагувала на ці припущення, підтверджуючи її зосередженість на моделях RTX, але водночас підкреслюючи значущість у співпраці з AMD, особливо в сегменті материнських плат. На прикладі MSI статистика показує, що компанія має 147 моделей серії RTX 40 проти 4 моделей RX 7000. Варто відзначити, що інші великі виробники, такі як Asus та Gigabyte, також приділяють значно менше уваги відеокартам AMD Radeon порівняно з NVIDIA GeForce. Однак у випадку MSI спостерігається більш виражена тенденція на користь зелених GPU. Asus планує презентувати новий ультрапортативний преміум-ноутбук на платформі Qualcomm Snapdragon X 20 травня. На заході очікуються виступи представників Asus, Qualcomm та Microsoft. Деталі про конкретну модель ноутбука не розголошено, але відомо, що він включатиме інноваційні функції штучного інтелекту. За інформацією інсайдерів, це може бути новий VivoBook S5507, наступник моделі VivoBook S15 OLED, яка була на платформі Intel. Перші незалежні тести Snapdragon X відбудуться наступного місяця, оскільки є сумніви щодо достовірності офіційних бенчмарків Qualcomm, про що я розповідав у минулому випуску. Але анонс ноутбуку на Snapdragon X буде аж 20 травня, а цього тижня Asus вже оголосила про запуск нових версій топових відеокарт AMD Navi 31, зокрема моделей Radeon RX 7900 XT та XTX у модифікації Dual. Ці відеокарти займають 3 слоти в системному блоці, мають довжину в 322 мм, оснащені 3 восьмиконтактними роз'ємами для живлення і потребують блоки живлення на 750-850 Вт. Для виводу зображення є один HDMI 2.1 та 3 DisplayPort 2.1. Частотні ж показники досягають 2450 МГц і 2525 МГц для підвищених частот відповідно, тобто в буст-режимі. А з утилітою GPU Tweak від Asus можна додатково налаштувати ці параметри. Деталі щодо цін нових відеокарт ще не оголошені, але вони мають з'явитися в продажу вже найближчим часом. Також Asus Tech Computer готує оновлену портативну ігрову консоль або ОПК ROG Ally, офіційний анонс якої очікується на виставці Computex 2024.
За повідомленнями ЗМІ, нова модель збереже апаратну платформу з процесорами Ryzen Z1, а оновлення до чипів сімейства Strix Point заплановано для наступної версії ROG Ally 2. Оновлення ROG Ally спрямоване на покращення комфорту використання та усунення технічних недоліків, зокрема проблеми з картридерами, які вже вирішуються через збільшення гарантійного обслуговування. Більш детальна інформація про нову модель ROG Ally стане доступною вже скоро. Nvidia нещодавно представила графічні чипи Blackwell для обчислень штучного інтелекту, що збільшили вимоги до енергоспоживання. Ці нові чипи мають TDP близько 1 кВт, а деякі моделі досягають 1,2 кВт. А той же суперчип Grace Blackwell, що об'єднує два графічні чипи та ARM-процесор, потребує до 2,7 кВт енергії. Це змусило рідинне охолодження стати новим стандартом для дата-центрів. Виробники охолоджувальних систем активізували виробництво через великий попит на такі рішення, що призвело до дефіциту компонентів і зростання витрат на обчислювальні центри. Зростання вартості і можливі затримки у поставках охолоджувальних систем можуть зробити розгортання та обслуговування дата-центрів значно дорожчим, хоча здавалося, куди вже. Ну і наостанок, теж новина з зеленого табору. Hive Systems провела дослідження, випробовуючи можливості сучасних відеокарт у зламі паролів. Використовувалися різні відеокарти, включно з GeForce RTX 2080, 3090 та 4090, а також суперкомп'ютер із 10 тисячами прискорювачів NVIDIA A100 для злому восьмисимвольного паролю. Використовуючи алгоритм MD5, GeForce RTX 4090 зламав пароль за 59 хвилин, тоді як 3090 потребував 2 години, а 2080 – 4. Восьми прискорювачам A100 вдалося впоратися за 19 хвилин, а суперкомп'ютер зламав пароль за 1 секунду. З іншого боку, використання алгоритму BCrypt значно ускладнило завдання, де навіть RTX 4090 потрібно було б 99 років для злому, а суперкомп'ютеру – 5 днів. І на цьому, в цьому випуску новинного дайджесту G10 News в мене для вас все. Дякую, що додивилися це відео, залишили свою вподобайку та підписалися на канал. А якщо ви досі цього не зробили, саме зараз можна це виправити. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про Ryzen 5 8400F за $180, а також свої думки щодо Intel Baseline, як ви вважаєте, хто винний у перегріві та збоях топових процесорів, виробники матплат, що встановлюють буст за замовчуванням, чи Intel, яка, розробляючи процесор, не прорахувала такі випадки і не запобігла можливим наслідкам, коли процесор споживає більше, аніж може вивести. Ну і обов'язково перевірте свої паролі. І змініть їх на якомога складніші, а то мало що ще вигадають. Це я про останню новину. Та й взагалі, періодично, десь раз на півроку, варто паролі свої змінювати. Хоча б на основних ресурсах. Також хочу привітати вас з Великоднем. Дякую вам ще раз за увагу, гарного вам настрою і почуємося, як завжди, за тиждень.